Добрий день, представтесь. Слава Україні, я Клименко Віталій, майдановець і громадський активіст, людина, яка вже 2 роки бореться за права і те, щоб людям краще стало жити. Ми бачимо поруч будівлю, в якій десятиліттями знаходився Ленінський РВ ПМУ МВС України в Полтавській області. Ця будівля була для того, щоб люди, які потрапляли в певні, скажімо, конфузні ситуації, тобто та бабуся нещасна, якої вкрали паспорта, приходу дотримано довідку, або люди, які дуже здивовані були, коли приходили і виявляли, що їхні квартири пограбовані. Ну і відповідно, в свій час він був зроблений комфортно, оперативно. Поруч знаходиться Ленінський районний суд, поруч знаходиться Ленінська райрада. І також ми знаємо, що Ленінський райвідділ, він компактний. Опергрупам було дуже зручно виїжджати, а тепер чомусь нам невідомо з безглуздої політики діючої влади, міністра і прем'єра, цей райвідділ виїжджає. От у нас просто громадяни, активістів, знаєте, крик душі, чому він виїжджає і в зв'язку з чим. Як нам пояснили, що ця будівля нібито в оренді пенітенціарної служби. Гривня оренда в місяць, але ви розумієте, що тут потім буде знаходитися все рівно управління МВС, ну точно не МВС, уже, а поліції, переводить сюди свій архів. Сенс в цьому ми не розуміємо. Тим паче, що люди, більшості району, які звикли десятиліттями, що привіл тут був, вони не зможуть оперативно відреагувати. Коли сюди прийдуть, двері будуть просто зачинені. І пояснювати, що він знаходиться на Комсомольській 16, дуже буде довго і скрупульозно. А як ми знаємо, на розкриття злочинів дуже час впливає. Тобто на Комсомольську 16 відсюди переїжджає? Так, по моїм даним, він переїжджає в будівлю Ахтябського райвідділу. Ахтябський райвідділ заїжджає на Сковороди 2Б в будівлю колишнього Полтавського міського управління, яке тепер розформоване. Непонятне переміщення. Зовсім не зрозуміли, і я думаю, взагалі воно безглузде тим, що будівлі залишаються під, скажімо так, користуванням МВС, просто оця якась п'ятнашки, так називаємо, рокіровка для того, щоб людей завести в оману. І ми знаємо, що з Комсомольської на Подол, на Ленінський весь райвідділ, на Леваду, на той же лісок ведуть всього 2 дороги, які спускаються вниз, тобто гора. В разі поганих погодних умов оперативна група реагувати швидко не зможе, тому що може бути ожеледиця. Ну і взагалі тут, я скажу, не розумію логіки, тому що та чергова частина, яка буде знаходитися на Комсомольській, там теж люди Охтябського звикли десятиліттями приходити, буде отримувати такі, скажімо, некомфортні питання: ви міліція чи поліція, допоможіть. А їм будуть відповідати: ні, ми не вашого району. Це ж теж нонсенс, погодьтеся. Понятно, спасибо большое. Дякую вам.